Лишень за один 2016 рік Алексєєв випустив повноцінний альбом, зняв 3 відеокліпи та переміг у 3 номінаціях музичних премій «Прорив року» та «Відкриття року». Сингл «П'яне сонце» очолював російський чарт в iTunes цілих 3 тижні наприкінці 2015 року. Хіт потрапив в топ-100 найбільш розшукуваних пісень у світі за підсумками тижня, отримавши 52 місце. Таким чином «П'яне сонце» стала першою російськомовною піснею, що потрапила в топ-100 світового чарту «Шазам». Сьогодні ж співак відправився у свій перший тур Україною. Звичайний київський хлопець такої популярності навіть не очікував. Якщо б рік назад мені сказали, що сьогодні буду петь в такому прекрасному залі, куди прийде так багато людей, ні за що б не повірив. Це ведь була мечта всієї моєї життя. А розпочалося все з телешоу «Голос країни» у 2014 році. Щоправда, він не пройшов далі першого ефіру. Я, як зараз, пам'ятаю той великий зал, ці красні крісла, ці строгі імена на спинку. Ти виходиш, горло пересохло, а петь вам треба? Страх починає одолівати мене. Боже, зачем я сюди прийшов? Що я скажу своїм друзям? Який позор? Чому вони не поворачуються? Саме головне, петь не вміють. Все, ухожу. И тут вдруг Ани Лорак. Тепер же Микита самотужки збирає повні зали і зупинятися не збирається. Перший же його тур завершиться концертом у Києві 18 травня. А поки на «П'яне сонце» чекають Черкаси та Дніпро. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Анастасія Почерніна, Вісті.